А вирок Дональду Трампу у справі про виплату грошей порнозірці Стормі Даніелс оголосять після виборів у Сполучених Штатах Америки, а саме 26 листопада, якщо справу не буде закрито до того часу. Про це повідомляє видання Reuters. Вирок Трампу мали оголосити ще 18 вересня, проте його адвокати звернулися до суду з проханням про перенесення дати, стверджуючи, що винесення вироку до листопада може вплинути на його передвиборчу кампанію. І суддя Верховного суду штату Нью-Йорк рішення задовольнив. Ну і нагадаю, що вибори в США відбудуться 5 листопада, і до того часу виборці не знатимуть, чи відправлять Дональда Трампа до в'язниці.